Ви знаєте, що це? Це один з крутилезніших 3D-принтерів, швидких 3D-принтерів, у районі 500 євро. Так, за 500 євро можна купити 3D-принтер FDM. І я маю на увазі FDM-технологію. І ще немаловажний факт те, що він друкує зі швидкістю 600 мм на секунду, а у прискоренні може доходити до 20 тисяч. І це... просто, ну, 22 до 20 тисяч міліметрів квадратних, я трохи уточнюю, бо 600 міліметрів на секунду – це просто поточна швидкість самої ліски, цього пластику, який ми маємо у бобінах, а 20 тисяч – це міліметрів квадратних. Слухайте, це усе це К1 3D-принтер швидкісний на каналі Технозон Україна. Поїхали! Ну, по-перше, слухайте, я заінтригований, бо я його купував для того, щоб друкувати там деякі медичні приладдя, деякі там іграшки і деякі хвостовики для мін. Ну, ви зрозуміли, да, про що я кажу, бо це дуже зараз актуальна тема. Що з себе уявляє сам принтер? А давайте я вам покажу ближче, а ви перед тим підписуйтесь на мій канал та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші цікаві огляди. І, звісно, це допомагає нам робити більше україномовного контенту і отримувати більше рекомендацій на YouTube. І до того ж, посилання на цей принтер лежить у опису під цим відео. На Європу я заказував через NP-Shopping. Сам по собі принтер виглядає ось таким цікавим. Це Creality 3D-принтер К1 з тач-екраном, досить цікавим. Тут вже моделі, які я друкував. В нас отакі скляні двері. І що в нас внутрі? Є в нас сопло. Звісно. І все це охолоджується. Охолоджується сопле, є задній охолоджувач, є боковий охолоджувач, є верхня кришка, яку ми зараз знімемо. Тримайте. В нас є ось такий механічний подавач самого пластику. До того ж, в нас є платформа, вона з алюмінію, а зверху в нас ось така магнітна площадка, яка дозволяє печатати та прибирати відразу за допомогою леза, зараз розповім, за допомогою леза прибирати відразу моделі. Дуже-дуже цікава річ, вона така флексова, вона в нас... достатньо так згибається нормально. До того ж, площадка з підігрівом. Далі подивимось, наскільки вона з підігрівом, що там за в нас характеристики. Для того, щоб її почати використовувати, коли вона зібрана, ви бачите, там я зараз демонтую деякі вінти. У нас є вінт тут і позаду. Ось там його видно. І просто розконсервуєте і будете використовувати. До того ж, у нас є тач-екран, який показує статус. Да, ну, давайте так. Показує статус цього принтеру. В нас є, бачите, ось отак от, моменти того, що ми можемо керувати і соплом. Ось ми переходимо у базове положення. Бачите, він почав рухатись. У нас є система позиціонування, вона ремінна, а тут в нас вінтова система позиціонування за вертикаль. Так, усе. І тут ми можемо вже починати його рухати. 1 міліметр, бачите, пішов рухатись. І можемо таким чином, просто, і можемо рухати по 30 міліметрів, по 10, просто натискаючи, бачите, ось таким чином. До того ж, ми можемо рухати площадку. Зараз натискаємо, і воно робить возврат у базове положення. Бачите, площадочка пішла у базове положення. Це все круто, це все класно. В нас ще тут є можливість ставити камеру зі штучним інтелектом. Трохи пізніше поговоримо про неї. Тепер закриваємо. Creality, дуже класнючий. В нас цільна металева рама. Є в нас такі гумові ніжки. І що в нас у комплекті? Додатково у комплект дають 4 шестигранника, викрутку, ось такий ключ. Є ось такий спеціальний, є ось такий в нас бокоріз, лезо пластикове,
отакий ключик, і є шомпол з флешкою. Флешка в нас служить і для відеофрагментів, які там є по обслуговуванню, і для того, щоб печатати з USB. Ви можете печатати не тільки з USB, ви можете печатати з комп'ютера, з хмарного сховища. Бачите, в нас USB вставлено зараз. Він, до речі, під'єднується до Wi-Fi, тобто якщо ми підемо у налаштування, тут є Wi-Fi мережі, ви можете під'єднати. І тут ми бачимо вже те, що є на USB накопичувачі, є те, що в нас у локальній пам'яті, є історія друку. Тобто є все у нас є. Але ця флешка більш важлива для того, щоб там, що там є у нас програмне забезпечення, хоча усе його можна завантажити. Що ми печатали? Ми печатали, я зараз вам покажу технологічно, ми печатали ось такі кораблики, ми печатали ось таких зайців. Це в нас надпис «Технозон», він збірний, все з дуже... Дивіться, це все дуже однорідне, це дуже щільний пластик. Воно навіть може печатати ось такого суставного кота, і ви потім його не з'єднуєте. Він вже печатає його отаким таким моделлю, яка рухається прямо у принтері. Це тестові штукенці, які нам показують швидкість печаті на швидкості 600 мм на секунду. Ну, звісно, фірмова іграшка Creality. І це вже в нас фактичне застосування. Це ми для зубних техніків печатали підставку під протези. Вони використовують дуже широко. Далі ще покажу, що вони там використовують. До того ж, я печатав ось таку деталь і зупинив для того, щоб ви оцінили, що воно може печатати з посилювачами усередині. Це дуже-дуже круто, бо ви можете дійсно друкувати крутелезні запчастини для будь-якої техніки. Позаду в нас. А давайте ми, знаєте, що зробимо? Ми поставимо з вами печатати цей 600S-тест. Це воно в нас в пам'яті. Ми можемо обрати калібровку, щоб воно калібрувало кожен раз. Печатаємо з параметрами 60 градусів поверхня, куди печатається, 240 градусів сопло, 7 минут. І 2,9 метрів нам потрібно пластику. Натискаємо друк, і все, воно пішло зараз друкувати. Подивимось, ви побачите це у прискоренні. Тепер позаду в нас є бобіна з пластиком, є датчик, це датчик окінчання пластику, його вже не буде. В нас є ось такий охолоджувач один, в нас є боковий охолоджувач, ось він, і є ось охолоджувач самого сопла. Давайте я ось так зроблю, охолоджувач самого сопла. До того ж, я замовляв ось такі штукенці, це додатково я замовляв. Ось такі бобіни, я посилання закину у опис під цим відео. Це я замовляв бобіну білого, це бобіну чорного. І є базова, така пластикова бобіна, я для печаті базової. А поки він друкує, давайте подивимось на сайті. А, до речі, знаєте, що ще цікаво? Мені прислали версію для США і відразу прислали додатковий дріт для під'єднання на... європейську вілку. Тобто вони дуже-дуже круто це роблять. Далі. Тепер ми на сайті, де ми купили, і коштує він 539 євро. Це версія К1. Ось ми бачимо серія К1. Ви можете купити її у комбінації з двома бобінами додатковими. І ми повернемось, почитаємо, що вони тут пишуть. Зараз перекладемо. 600 мм на секунду максимальна швидкість. 20 000 мм на секунду у квадраті прискорення. 32 мм кубічних на секунду у повному обсязі. Максимальний потік хотен 32 мм кубічний на секунду. Автоматичне вирівнювання без допомоги рук. Самотестування одним дотиком. Ви можете використовувати G-сенсор, якщо щось пішло не так, він буде детектити це. В нас цільна літа рама і вентилятор додаткового охолодження в камері. Далі в нас є камера штучного інтелекту, і можна комплект сопел докупити. Камера штучного інтелекту коштує 39 євро. Ось така штукенція, яка дозволяє робити відео, які, знаєте, це прискорення з прискоренням, для того, щоб робити цікавіші відео, красивучі для, там, наприклад, TikTok за 39 євро. І ще вона зі штучним інтелектом, який
дозволяє детектити якісь проблеми. Проблеми, якщо щось виникло, вона там вимкне живлення чи просто вас сповістить. У самій специфікації це FDM з розмірами 220 на 220 на 250 мм. Ну, все інше ми вже казали. Можете подивитись за посиланням. Що можна друкувати? Кораблики, моноблоки, і от бачите, горіла 32 сантиметри на 35 годин, але вона збірна з багатьох деталей, і можна навіть кольоровий друк робити. Но це все тут нас не дуже хвилює. Нас дуже хвилює, що ж ми можемо печатати. Бо для чого можна використовувати таку річ? А я вам скажу, якщо ви підете на Creality Cloud, ви можете там завантажити безліч моделей. Але ви можете завантажити будь-які моделі, бо він розуміє практично усі формати цих 3D-моделей. І зараз я у Creative Cloud, ви можете керувати за допомогою Creative Cloud, ви можете друкувати за допомогою отакого Creality Print, це додатковий додаток, який його детектить як мережевий принтер. Ви просто берете Prepare, наприклад, ну зараз в мене тут якісь файли відкриті, і ось що ми друкуємо. Я друкував підставки під PlayStation геймпади. Я друкував, ну ви вже бачили там якісь іграшки. Я можу надрукувати там шестерню для якогось приладдя. Бокова шестерня, вона теж друкується, усе це друкується з посилювачами, тому вона буде досить така собі монолітна. А знаєте, що в мене просили роздрукувати? Ну це в нас, ви бачили, підставку під зуби. Зараз покажу. О! Це дуже крута річ. Я зараз все повидаляю і зараз вам розкажу, що я ще друкував. Цей принтер використовували стоматологи для того, щоб печатати. Зараз перенесемо. Для того, щоб печатати щелепу у повний розмір. Та ще й щелепу реальної людини, котрої зробили спеціальний такий специфічний 3D-рентген, який саме будує ці 3D-моделі, і вони отримують щелепу у натуральну величину для того, щоб протезувати цю щелепу, а потім цей протез перенести на реальну людину. Без примірювань, без будь-яких питань, потім просто максимально точний принт цієї щелепи для цих зубних техніків. І це ще не все. Ви можете друкувати будь-що. Бо в нас, бачите, ми зараз у Creative Cloud, до речі, ми можемо керувати тут і у Creative Cloud. Тут, якщо ми перейдемо у Workbench, ми бачимо, що в нас зараз FDM-принтер, і він працює. Ось він у Creality. Він печатає зараз, друкує. Але більш цікавлять моделі. Є моделі для іграшок. Ви можете печатати шахмати, ви можете печатати шахи, ви можете печатати якісь іграшки, підставки. І ви можете печатати Biology and Medical, ви можете печатати медичне приладдя, тримачі, сплінти для пальців, якісь часті для черепу, якісь моделі серцево-судинної системи. Тут дуже багато різноманітних варіантів використання. Я навіть бачив тут конструктори посмішки, коли протезування проходить. І навіть ось, бачите, протезування, наприклад, хірург може відпрацьовувати якісь свої моменти перед операцією. На цих суставних він може зробити, роздрукувати там суставні частини хребту і просто тренуватися на цих частинах. До цього не треба нічого докупати, ви просто можете використовувати 3D-модель реальної людини для того, щоб це спроєктувати. Це дуже-дуже величезний момент використання цього 3D-принтеру. Я вже не кажу про машинерію та якісь запчастини. Бачите, тут теж величезний спектр використання цього принтеру. Я не знаю. В мене також є Creality Cloud на моєму смартфоні. Я включив вам, щоб ви побачили, я можу керувати з будь-якої точки світу своїм пристроєм Creality. Ось воно
зараз друкує 53%, 240 градусів сопло, поверхня в нас 60 градусів і температура в нас 31 градус у середині камери. Це швидкість друку нормальна, 600 мм на секунду, нормальна. Ви можете тут ставити на паузу, зупиняти і продовжувати печать далі. Для того, щоб надрукувати, вам просто потрібно встановити, натиснути потім на прев'ю. Дивіться, я зараз покажу вам. Це дуже-дуже просто все робиться. Дуже крутилезна річ у плані того, що вам не потрібно видумувати чогось для принту, наприклад, якихось дуже складних деталей. Ви можете це робити на цьому принтері. І хвостовики. Ну, я знаю, що хлопці, волонтери, які роблять хвостовики, вони використовують ось такі принтери для друку цих самих хвостовиків для мін, які скидають з дронів. До того ж, тримачі для дронів роблять. Дуже багато різноманітних речей. Тут ми бачимо слайси. Ми можемо почати промоделювати, як воно буде друкувати, і чи нажати на LAN Printing, конфірмувати це, обрати принтер і просто послати на друк. Це все. В нас залишилося друку на 2 хвилини 40 секунд. За цей час я вам покажу ще, знаєте, що хочу показати, де там наш Creality Print. Ви можете зайти на будь-який сайт, оце я тримач для доньки, буду печатати під планшет, дуже, дуже класна річ. Ви можете знайти, ну на PinShare в нас дуже багато дизайнів, дуже багато 3D-моделей, ви можете знайти будь-які 3D-принт файли у інтернеті від іграшок до якогось приладдя, до якихось тримачей і будь-чого. Зараз чекаємо, коли воно допечатає, покажу, як діставати цю модель і для чого нам потрібне ось це лезо. Все, допечатало, додрукувало. Давайте подивимось тепер, як це все виглядає. Зараз йде охолодження панелі, охолодження цієї штукенції боковим охолоджувачем. Це дивіться, як це виглядає. Досить круто. Іди сюди, ти нам потрібно. Чекайте, давайте так. Ми беремо лезо. До речі, лезо нам потрібно лише, якщо воно щось погано відділяємо, бо для того, щоб його відділити, воно тепле зараз. А вже можна використовувати. Досить швидко все робиться. Бачите? Давай сюди так, щоб воно... Бачите, як воно виглядає? Для того, щоб його зняти, безпроблемно, достатньо зробити ось таким чином. Просто. Все. Все, що вам потрібно. Потім ви допрацювали надфілем, чи зняли оцю кромку, чи просто відпрацювали чимось там. І у вас буде ідеальний інструмент для того, щоб це робити. Для чого леза? Наприклад, тут є ось такий момент, де воно очищує в нас сопло. Беремо. Все. І нічого в нас не залишається на цій підставці. Тобто усі моменти з залишками того, що друкується, прибираються ось цим лезом. Все. Ніяких в нас питань більш немає, але вона марка, залишаються в нас відбитки. Ставимо на місце, центрується за гвинтами там, на тому краї. Ось. Зараз. Все. І можна друкувати далі. А давайте ми з вами, знаєте, що зробимо? Ми з вами просто подивимось, як воно швидко друкує. Наприклад, заєць. Просто натискаємо друк. І отримуємо отак ось такого зайця. Все. Це стосується не тільки зайця, кораблики. Натискаємо. Отримуємо кораблик. Ми можемо тут друкувати все, що ми можемо ще одну таку штукенцію продрукувати. Отримуємо таку штукенцію. Можемо зробити безліч різноманітних моделей. Я ось, бачите, тут печатав ось ці літери. Дивіться, це такі, ви можете їх составляти. Я їх ще не допрацював. Це просто крутелезна річ. Бачите, що в нас є? Технозон. Натиснули друк. І потім отримали ось таку штукенцію. Ну і що я вам скажу, це сама крутелезна річ, яку я купував за 500, трохи там ще більше, ніж 500, за 540 євро. Дуже крутий принтер, рекомендую. Для мене це просто було відкриття. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.